Від нещадної спеки до прохолодного дощу погода цього літа не дає отямитися. Різкі зміни атмосферного тиску і температури повітря змушують краян хапатися за серце. Особливо важко доводиться літнім людям і хворим на серцево-судинні недуги. Це люди, які хворіють хронічними захворюваннями. Найчастіше це гіпертонічна хвороба, цукровий діабет, люди, які перенесли інсульти, люди, які перенесли інфаркти, люди детренировані, люди, які мають надмірну вагу. Лікарі радять, фіксуючи значні коливання артеріального тиску, в жодному разі не полишати призначене лікування. Можна лише дещо коригувати дози медичних препаратів. Коли є підвищена температура повітря, дуже часто ці люди починають замічати те, що в них раптово падає артеріальний тиск. Вони вважають, що це пов'язано з тим, що неправильною дією ліків або вони приймають надмірну дозу. В той час вони починають некориговано, відміняють самостійно препарати, тиск само собою моментально підскочує. Серед так званих метеозалежних краян дедалі частіше опиняються і молоді та цілком здорові люди. Щоправда, причинами погіршення їхнього здоров'я, переконують медики, у більшості стає виснаження. А тому радять переживати кліматичні примхи, виконуючи декілька нескладних правил. Якщо це жара, спека, люди повинні вдягатись не в темний одяг, а вдягатись максимально світлий одяг, який не поглинає тепло, а відбиває. Максимально легкі натуральні речі. Люди постійно повинні обов'язково вживати рідину, того, що зневоднення воно вже погіршує загальний стан. Люди, яким для яких характерні вже хронічні захворювання, цукровий діабет, гіпертонічна хвороба, вони взагалі повинні надмірно уважно ставитись в цей час до свого здоров'я. Вони повинні контрольовано приймати ліки, вони повинні намагатися у спеку не виходити, вони повинні максимально знаходитись в тіньку. Анна Михайловська, Максим Захарченко для інформаційного випуску.